Мело! Мело пішов, не захотів через світлофори ти. Або що? Ні, не буде, я не курю. Ні. Блядь. А чого на саліні? Короче, ми з тим з Мелом сушимося тут. Круче, блін. Нас саме, мені теж нас найбільше подобається. Це маленький з 16, а це... Ні, то не є, це цей. Мели тут, короче, напітки. Це спеціальне пастеризоване зі смаком лимонного чаю. Напітки дивиться. Тут вообще. Гараж. А название ямы? 4,6 это подходно. Ты ж 8,4, блин. Че перехрещено-то купили? Перехрещено тупо. Кто таки куплять буде, как нормально. Ты сион. Хтось вже розламав, скажуть, що ти дивись. Це воно поцвіло нахуй. Кадо? Це мандаринки супер маленькі. То вони по 310. Серйозно? Кумка. Хай візьмемо авокадо. Давай. Це що? Авокадо хай. Хай. Воно м'яке. М'яке? Так. Воно м'яке. Воно шкурці. Воно шкурці. Коротше, знайшов ревіолі з моцареллою, пармезаном, шпінатом, але ціна 57 гривень на одну порцію. Краще піцу взяти, чи ні? Там де їжа, Паш, ложиш. О, м'ясо. М'ясо з цибулею ще, поняв? Так, можна, так. Звісно, можна. А це теж де гостувати? Повністю цибулю. Сире? Сире, бай. А ти що, ковбаска? Ні, котлета. Просто котлета. Мали, візьми цибулю. Це коси. Ні, цибулю. Не, пошкодуєш. Це кошечка ще. Хто ще? А, кромчик є. Кров. Ні. Ти на камеру знімаєш? Так, його. А, ясно. Може вас, якщо не проти. Мені якось фіолетово. О, я зрозумів. Ну, вкусно. Зайдіть. Дякую. Не нося її візьмете вдома, зажарити. Що, тіба безплатно дають теж додому? Ні, воно... А. За 10 гривень. 13. 50 центів, коротше, по-американськи. Така музика, чуєш? Взяв, короче, банани з сиром. Щас сир буду хавати, там. Ти що, зробив сьогодні домашнє завдання? Не зробив. Давай щоденник. Лего, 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 все це лего. Клас. Так хочеться собі лего? Ох, МТБ! Понял? 1190. Плюс. Це футболка за косарь 100. Ти поняв? Штани. 2790. Плюс. 390. Итого 11 кусків 960. Ну що, я думаю, на кусок зроблять тобі знижку. Тобто 11 кусків гривень. Нормально? Прокоментируй. Мені страшно. Реально, це ж, блін, де мені заробити такі гроші? 11 кусків. Це, наприклад, сезон почався, зима. Мені треба заробити. А там зліва мене. І? Капець. А диви, жіноча. На два куска дорожче, блін, куртка. Нема, не
високий, так? Що ти любиш найбільше вкусне зараз? Я думаю, що тут можна зробити. Бо я точно можу на руку впасти свою, буде капець. Я тут на жопі голі катався, так що я своє отработав. За що, їжу вкусно? Давай, веселіш, я ж катався тільки що за цей возик. Давай, перелазь уже. Пробіжись. Буде... Ну, люди одивляться, давай. У нас в Рівному все так скучно, гляньки, блядь. Ти який він зараз роздавить туди. Ох, бідна мала впала. Ох, що, блін, ще одна впала. Ну все, давай, мали, забіг діли. Давай. Пошов. Та подожди. Пожди, пожди, ти ж дров такий прийшов. Ох, бля. Давай, чого ти? Дивись, якщо ти мутиш нижній на катку, зараз я тобі ставлю цей тост в Макдональдсі з камамбером. Я собі буду купляти, і ти поставлю. Чувак, ми тут королі Рівного прийшли, ми маємо розлігти цю публіку. Ідемо, нижній замутиш разок. Можна саме центр не заходити, ну просто десь там з краю, але не так буде гарно. Такого взагалі прямо? Конечно. Конечно. Да. Я сейчас набухаюсь финиками с крем коньяком. Ми йшли з Мака, пішли в Аміго і тут взяли з ківі з тертим шоколадом, а не з шоколадом. І з шоколадом. Як ти?